Пенсіонерка Марія Івасишин працює, тож громадським транспортом користується щодня. Каже, безкоштовно може їхати лише у комунальному транспорті. У приватних автобусах завжди платить. Сьогодні при мені жінці відмовили, а зайшов другий чоловік і по пенсійному каже, можете заходити. Або сказали б вже один раз. З 10 до 4 пенсіонери можуть їхати безплатно. А це одні їдуть безплатно, другим подивиться, що трохи заможніший платить гроші. У цей автобус, який курсує 34-м маршрутом, усіх бажаючих їхати від центрального ринку пільговиків не пускають. Три пільгових. А чому? Так керівництво наше сказало. Андрій за кермом автобуса вже 5 років. Каже, що не порахує, скільки пільговиків перевіз і скільком відмовив. Не зізнається чоловік і в тому, скільки заробив за половину зміни та наскільки змінився його заробіток під час карантину. Найкраща ситуація із пасажирами, які оплачують проїзди на комунальному маршруті номер 49. Де 6 один платить. Дуже багато з посвідченнями, з цими електронними картками. Касовий апарат знімати не будемо. Ну от на даний час у мене на 12-ту годину у мене 450 гривень. Від 6-ї ранку роботи до 12-ї 400 гривень у касі. Втім, комунальний транспорт отримує відшкодування за перевезення пільговиків, каже голова спілки перевізників міста Олег Стахів. А приватні перевізники – ні, тож виживають за рахунок платоспроможних пасажирів. А зрозуміти одне, що в нас обмежено в кількості місць, ми так само повинні якось виживати. Нас ні дотують, ні компенсують. Ми прийшли до висновку, там є законна норма десь. Порядки 15% від загальної кількості місць, це є 3 сидячих місця в нас в автобусі для перевезення пільгової категорії. Щоб вийти на якийсь баланс і щоб ця техніка взагалі ще їздила, мається навіть приватна. Ми десь в такому рослі рухаємося, поки в нас іде карантин. Там далі будемо бачити. Ну чого ми насправді виживаємо. Немає оплати, ми не їдемо. Ви бачите, що ми вечірні рейси навіть не виконуємо. Тому що вечором ніхто вже не їде з нами, нема кого возити. В міське управління транспорту та зв'язку щодня скаржаться пільговики, яких відмовились перевозити, розповідає очільник установи Андрій Гіглюк. Після кожної скарги управління проводить перевірку маршруту. За її результатами перевізники сплачують штраф – 850 гривень. Вони ж проводять із водіями профілактичні бесіди, оголошують їм догани або звільняють. Ще в 2015 році, коли був проведений конкурс і заключені відповідні договори, є прийнято відповідне рішення виконавчого комітету, що з 10 до 16 приватні перевізники зобов'язані без обмежень здійснювати перевезення пільгових категорій громадян, не тільки пенсіонерів, а й усіх. І до 10 після 16 години в кожному автобусі є 3 пільгових місця. Наприкінці року закінчуються діючі договори з перевізниками. За словами Андрія Гіглюка, зараз і в профільних міністерствах, і в його управлінні переглядають умови щодо перевезень пільговиків. Питання монетизації пільг або взагалі іншого шляху відшкодування якось перевізникам за їхню роботу працюють декілька міністерств. Але єдиного комплексного рішення на даний момент не прийнято. Тому ми чекаємо якогось спільного рішення на рівні Кабінету міністрів, щоб в подальшому приймати якісь рішення на рівні місця. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.